Легенда Вінницького театру Віталій Селезньов пішов з життя. Серце народного артиста України припинилось битися 27 січня. Зі своїх 80-ти 55 років пропрацював у театрі. Спочатку як актор, згодом як режисер і головний режисер. Він створив майже 100 вистав, має 2 виданих збірки драматичних та віршованих творів. Людина творча надзвичайно. Я б сказав, досить добра людина. Але емоційна, як і всі творчі люди. Колеги кажуть, Віталій Селезньов не працював у театрі, він йому служив. І саме його стараннями трупа поповнювалась молодими і талановитими акторами. Понад 20 років тому на базі місцевого училища культури створив театральне відділення. І сьогодні вінницька трупа – це половина його практично вихованців. Вистави, ще його, які він ставив, ще по сьогоднішній день йдуть і в репертуарі театру. Це такі вистави, як «Маруся Чура» Ліни Костенко, «Потрібен брехун» Псафаса, «Анна Кареніна». Символічно, що в день прощання із режисером на сцені музично-драматичного гратимуть його Анну Кареніну. Це відбудеться в середу, 29 січня.